Озброєні та з собаками в селі Молодіжного Відіопольського району невідомі полюють прямо поряд із житловими будинками. Про чоловіків зі зброєю та у супроводі собак на своїй сторінці у Фейсбук розповіла голова прес-служби Одеської облради Ольга Левчук. У телефонній розмові вона додала, що вперше мисливця бачила ще у квітні минулого року. Тоді викликала правоохоронців. Але чоловіки зі зброєю досі продовжують приїжджати на це місце. Проснулись утром, выглянули в окошко, увидели людей вооруженных. Но сначала испугались, потом увидели рядом охотничьих собак. Они шли, оружие было на изготовке, то есть готовы к выстрелу. Если фазан бы взлетал в сторону нашего дома, то спокойно бы в азарте охотник мог развернуться и сделать выстрел в сторону жилого дома. Но фазанов они не увидели. В коментарях до посту Ольги Левчук, начальник управління превентивної діяльності Нацполіції в Одеській області Іван Іщенко, заявив, що перевірку за вказаними фактами вже розпочали. Проте, зі слів авторки повідомлення, ніхто з правоохоронців на зв'язок так і не вийшов.